Добрий день. Я хотів би повідомити, що сьогодні з 1 серпня з нуля часів великий енергетичний комплекс, найбільший в Україні, повернуть в управління громадою. Це перший прецедент в історії України, коли енергетичний комплекс поверне з управління приватної компанії до управління громади міста і в даному випадку міста Києва. Сьогодні в управлінні міського підприємства «Київтеплоенерго» повертається дві найбільш теплоенергоцентралі ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, сміттєспалювальний завод «Енергія», майже 2500 кілометрів теплових мереж, 2 сотні котелень, станції енергопостачання і велика кількість об'єктів. Процес був довгий, непростий, багато перепон, багато зустрічей на рівні. Цей процес переходу був піднятий до рівня Кабінету міністрів. Тому що до останнього, вчора ввечері, у нас була загроза припинення постачання газу на ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. І це могло нести достатньо великі загрози і наслідки, коли може бути перебої з енергопостачанням. Тим не менш, ми знайшли можливості, нам уряд доручив закупати комерційний газ на місяць, і на сьогоднішній день робота ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 продовжується без перебоїв, і переконаний в тому, що найближчі часи ми зможемо вирішити ті питання, які на сьогоднішній день залишились. На сьогоднішній, що стосується енергопостачання, це є питання пріоритетне. Тим не менш, до сьогоднішнього дня в місті Києві залишається 3000 будинків без гарячого водопостачання. Проблема в конфлікті між різними учитані процесу переходу з приватної структури в власність міста, проблема боргів та пені і штрафів, які складають більше мільярду гривень. Наша позиція міста Києва чітка. За комерційну діяльність ми не можемо нести відповідальність за борги, які ми можемо, і як це акт доброї волі, взяти на себе, але ні в якому разі про пені і штрафи, які складають більше мільярда гривень, ми не можемо взяти на плечі киян. Це, до речі, буде цікаво знати, більше ніж мільярд двісті, це приблизно 10 дитячих садків, 7-8 шкіл. До 200 кілометрів доріг на ці гроші можна зробити. Київська міська адміністрація і «Нафтогаз» звернулись до суду, чекаємо вирішення цього питання. Але наша чітка умова. Киян не потрібно тримати заручниками. Ми приймемо будь-яке рішення суду, але вимагаємо «Нафтогаз» дати газ для населення, для того, щоб гаряче водопостачання було в будинках киян. І сподіваємося, що на найближчі часи зможемо це питання вирішити. Робимо все для того, щоб в найближчі часи гаряче водопостачання було в кожній квартирі киян. Проблема є. Ми вивели цю проблему на рівень Кабінету міністрів, уряду. Було багато засідань. Зараз разом з «Нафтогазом» звернулися до суду і сподіваємося, що на найближчі часи буде прийнято рішення, яке дасть нам можливість вже почати тепле енергопостачання. Тим не менш, сьогодні ключова подія і повернення енергоактивів у власність, в управління містом. І наше ключове завдання зараз знаходиться і
директор виконуючий обов'язки директора Київтеплоенерго, профільний заступник пан Пантелєєв. Наше спільне завдання команди адміністрації, міської адміністрації робити все для того, щоб послуги киянам були якісні, і наше завдання робити це дуже короткі часи. В місті Києві тисячі кілометрів труб і велика кількість, переважна більшість, знаходиться не в задоволеному стані. Ми нашими силами в минулі роки відремонтували частину, але для цього потрібні достатньо великі кошти, для того, щоб привести всю систему енергопостачання в відповідний рівень. Для цього потрібен час і великі фінансові ресурси. Тим не менш, ми розуміємо нашу відповідальність, ми розуміємо ті виклики, які на сьогоднішній день є, і переконані, що нашою командою ми зможемо ці виклики подолати.